Чи має право ФОП, фізична особа-підприємець, здійснювати зовнішньоекономічну діяльність, тобто імпортувати та експортувати товари з-за кордону? В деталях розказую у цьому відео. Якщо вам цікаво, обов'язково додивіться до кінця, щоб дізнатися всі деталі. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Згідно статті 5 закону про зовнішню економічну діяльність, будь-які підприємства, незалежно від системи оподаткування, мають право здійснювати оцю, власне, зовнішню економічну діяльність. Тобто, із цієї статті закону слідує, що якщо ви є підприємством, наприклад, фізичною особою-підприємцем, і навіть обрали спрощену систему оподаткування, ви без проблем можете здійснювати зовнішню економічну діяльність. Деколи мене люди питають, чи треба мені реєструвати фірму юридичну особу, якщо в нього вже є ФОП, щоб здійснювати зовнішньоекономічну діяльність. Ні, це не обов'язково, її можна здійснювати і на ФОПі. Проте, зовнішньоекономічна діяльність доступна не для всіх груп. Зокрема, якщо ви ФОП на першій групі, то ваша діяльність в більшості пов'язана з наданням побутових послуг населенню в основному на ринках. І очевидно, що за кордон експортувати свій товар ви не зможете. Але імпортувати для локальної продажі без проблем зможете. А от інші групи спрощеної системи оподаткування, друга, третя, четверта, можуть без проблем як імпортувати, так і експортувати товар за кордон. Якщо йде мова за послуги, то тут додатково зовнішньоекономічну діяльність реєструвати не потрібно. Ви просто завідомо без проблем можете на третій групі здійснювати зовнішньоекономічну діяльність із надання послуг. Проте, щодо товарів, треба врахувати деякі технічні нюанси, які встановлює закон. Очевидно, що в першу чергу для зовнішньоекономічної діяльності потрібно відкрити банківський рахунок. Він потрібен для того, щоб могти заплатити, наприклад, валюту за кордон за товар, або навпаки, щоб отримувати валюту з-за кордону за продані вами товари. Відкривати валютні рахунки ФОП може без проблем в необмеженій кількості в різних валютах. Ну і на ці рахунки ФОП може як отримувати гроші, так і платити з цих рахунків за кордон за той товар, який він купляє для імпорту. Дуже важливо відкривати всі необхідні рахунки ФОПу для здійснення зовнішньоекономічної діяльності до реєстрації на митниці. Реєстрація на митниці в народі називають акредитацією. Справа в тому, що якраз коли ви проходите цю акредитацію, то митниця до вас закріплює ваші банківські рахунки. Якщо в подальшому ви відкриваєте новий рахунок, то його на митниці потрібно дореєстровувати. Можливо, в когось також виникне і питання про те, чи потрібно застосовувати касовий апарат при зовнішньоекономічній діяльності. Відповідь на це питання захована в тому, яким способом ви реалізуєте той товар, який ви імпортували сюди в Україну. Якщо ви продаєте його за готівку, то, скоріш за все, касовий апарат буде потрібний. Якщо ви продаєте його по безготівці, то касовий апарат не буде потрібен. Проте всі деталі та нюанси, коли треба ставити касовий апарат, я розказав у своєму іншому відео. Запрошую вас його переглянути за посиланням у підкасті. Якщо ви перебуваєте на загальній системі оподаткування ФОП чи юридична особа, то фактично ви можете ввозити і вивозити на територію України майже будь-який товар, який не заборонений законом. А от якщо ви фізична особа, підприємець на спрощеній системі оподаткування або юридична особа на спрощеній системі оподаткування, то тут є деякі нюанси і виключення товарів, які ви не можете вивозити чи ввозити на територію України. Зокрема, сама по собі спрощена система оподаткування забороняє імпорт, ну і в принципі продаж пального, спиртних напоїв, а також транспортних засобів, оскільки ці товари є підакцизними, відповідно їх не можна реалізовувати на спрощеній системі оподаткування, а отже і неможливо імпортовувати. Сподіваюсь, це відео вам було корисним, ви змогли розібратися із зовнішньою економічною діяльністю ФОПа хоча б в загальному. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, контакти для запиту до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.